Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля», випуск новин п'ятниці, 27 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Завтра, 28 грудня, в більшості шкіл Хмельниччини розпочинаються зимові канікули. Про це розповіла заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з 2017 року педагогічні ради шкіл самостійно вирішують дату початку канікул. Цьогоріч в області є школи, де перше навчальне півріччя закінчилося 24 грудня. Триватимуть шкільні канікули до 12 січня. До Старокостянтинова може приєднатися ще кілька сіл. Про це розповідає Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, рішення про добровільне приєднання до Старокостянтинова вже прийняли Пеньківська, Стецьківська, Великомацевицька, Чорнянська, Огіївська сільські ради Старокостянтинівського району та дві сільські ради сусідніх районів – Росолівецька, Красилівського та Білецька-Полонського. Та ці сільські ради, за словами Миколи Мельничука, наразі не можуть долучитися до міста через відсутність спільних кордонів. На заваді стоять Григорівська, Великочернятинська та Пашковецька сільські ради, які не прийняли ще рішення про об'єднання. У затягуванні процесу створення Старокостянтинівської міської ОТГ Микола Мельничук звинувачує районну владу. Якась є така закулісна вказівка районної, заборона на об'єднання. Щось зразу всі так були, йшли, а це дві сільські ради тільки подали, інші не подають, чекають 21-го року. За словами Миколи Мельничука, у планах міської влади приєднання до Старокостянтинова більше 7 сільських рад. Нагадаємо, раніше Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук розповідав Суспільному, що в Старокостянтинові створюють міську об'єднану тергромаду. За його словами, на сесії міської ради 10 грудня місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших двох сільських рад – Деснянської та Вербородинської. 4 випадки торгівлі наркотиками через соціальні мережі зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в області Віктор Смолич. Аби протидіяти продажі наркотиків, в обласному центрі влаштували акцію із зафарбовування вуличної реклами з розповсюдження та збуту наркотичних речовин. Більше розповість Андрій Гуменний. З 19 років от по 26 ну, навіть з 18, скажімо, 8 років – це наркоманії такої тотальної. Андрій приїхав лікуватися до Хмельницького з Одеси. Каже, спеціально змінив оточення, аби не було спокуси придбати заборонені препарати. Швидко розповідає, для наркозалежних дістати наркотики неважко. До прикладу, в Хмельницькому оголошення з продажу можна знайти на будь-якій вулиці. Сьогодні, аби знищити рекламу наркотики, влаштували спеціальну акцію. Об'єднавши зусилля з правоохоронними органами та муніципальною поліцією, активістами, які займаються допомогою залежним людям, ми об'єднали зусилля і цією акцією ми хочемо звернути увагу суспільства до глобальності цієї проблеми. Молодь найбільш схильна до вживання наркотиків, каже Сергій Галицький. Люди, які навіть ще навчаються у школі, 13-річні, 14-річні, 15-річні люди, саме тому якби це лякає. Найбільше вуличної реклами на околицях міста, каже співорганізатор акції Віталій Кошкін. Зараз ми формуємо робочу групу. Зараз ми формуємо робочу групу. Будемо займатися профілактикою в місті Хмельницькому. Це і в начальних закладах, і замальовувати будемо далі. Тут потрібна допомога жителів міста, щоб це не було даремно. У Хмельницькому вуличної реклами з кожним роком стає більше. Діється інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. Нам телефонують і мешканці, і прості перехожі, якщо бачать такі надписи, чи коли бачать цих порушників, які їх намалюють. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом за статтею 152, це порушення правил благоустрою. Штраф передбачає від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 300 гривень до 1500 гривень. Наш випуск завершено. Зустрінемося о 13.30.